Знаєте, я не просто так саме задала цю тему таким чином, бо в своїй практиці дуже часто працюю з різними станами дітей, батьків, сімей. І працюючи в медичному закладі, перебуваючи торкаючись часто станів різної психічної і психологічного захворювань, постійно ми можемо бачити взаємозв'язок сім'ї і того оточення, в якому ми знаходимося. Тож батьки – це особливі люди в нашому житті. Вони дають нам життя, потім ми перетворюємося в батьків, і існує постійно з віку в вік питання, як в той момент, коли я стаю батьком або матір'ю, найкраще допомогти розвинутись моїй дитині. І для багатьох з нас, батьків, це не просто важливе питання, а це і дуже нашому серцю такі чуттєві миті. Ми дуже починаємо розстраюватися, якщо в нас щось не виходить, якщо якось наші діти не так себе поводяться. Або ми дуже-дуже радіємо, коли в них є якісь успіхи. І в таких станах ми перебуваємо на протязі довгих років, і навіть, можна сказати, з моменту, коли у нас з'являються діти, ми знаходимося постійно в переживаннях. І тут сьогодні, я думаю, в цьому місяці батьки, діти, які пішли в школу або якийсь навчальний заклад, або в садочок, мали такі наради, батьківські збори, для того, щоб зорієнтуватися з початку року і думати, як рухатися далі, як допомогти дітям почати новий навчальний рік. І саме зараз я хотіла би звернути увагу на те, що ми, батьки, можемо не тільки в цих питаннях орієнтувати, а взагалі в кожному питанні бути тими орієнтирами, які або надихають дитину, або травмують її. І коли я орієнтую на таку професію, як психотерапевт, не просто так, бо коли до нас звертаються, наприклад, на консультацію приходять батьки і кажуть, що у нас така є проблема з дитиною і нам хочеться її вирішити, то завжди, абсолютно завжди ми працюємо разом з батьками і дитиною. Оскільки дитина знаходиться постійно в середовищі батьків, то головні, хто впливають на лікувальний процес, на відновлення, на зміну в поведінці і тому подібне, це саме батьки. І тому в якому стані самі батьки знаходяться, як вони почуваються, як вони орієнтовані в цілях, планах стосовно своєї дитини, це дуже-дуже сильно має вплив. Знаєте, дуже часто батьки більше борються з наслідками якоїсь поведінки у своїх дітей. Бо діти всі різні. В одній сім'ї народжується 2, 3, 4 дитини, і кожен може бачити різний характер. Є якісь схожі елементи, часто ми бачимо якісь свої елементи, черти, риси характеру. І, звісно, щось нам подобається, щось нам не подобається. І дуже важливо для нас, батьків, мати орієнтир. Якщо ми особисто самі маємо орієнтири, куди ми прямуємо, то, звісно, нам і легше вести за собою дитину. Коли ми дезорієнтовані в просторі, то нам і самим дуже важко вести кудись дитину. Ми самі намагаємося спасатися і ще й намагаємо спасатися дитину. Знаєте, всі, хто літав в літаках, ви знаєте, спочатку завжди ми чуємо інструкцію, якщо щось відбувається і треба використати засоби, які допомагають дихати, і як себе поводити, якщо відбувається якась катастрофа, то всі ми пам'ятаємо особливе правило. Спочатку ми надіваємо маску на себе, а потім надіваємо маску на дитину.
Я думаю, що пояснювати, чому так відбувається, нема сенсу, ми всі про це знаємо. І так само я хотіла би провести паралель, що в нашому житті відбувається в постійному, повсякденному, особливо коли зараз ми знаходимося у стресі, у стресовій ситуації, в період, коли багато невідомого і багато трагічного поряд нас, дуже важливо зрозуміти, як допомогти своєму стану для того, щоб мати вплив, здоровий вплив, і хоча б хоч якийсь позитивний, підтримуючий вплив на свою дитину. Я думаю, що кожен з вас помічав таку закономірність, що не тільки коли дитинка маленька, вона відчуває настрій мати і має зв'язок. І якщо у матері буде поганий настрій, то і дитина буде плакати і вести себе роздратовано. Я хочу сказати, що навіть і більш дорослі діти, вони теж реагують на настрій батьків. І так часто відбувається, що і дорослі проявляють свій настрій внутрі в своєї сім'ї, іноді не контролюючи його. Звісно, дуже важко зараз щось дуже гарно контролювати, бо всі знаходяться в різних станах. Хтось перебуває зараз ще в не дуже безпечних містах, хтось в більш-менш безпечному місці, але знаходиться в якихось обмеженнях, в якихось станах, де не все можливо, не дома, можливо, без дому, можливо, без когось, можливо, неповна сім'я і тому подібне. Тобто багато зараз ми маємо неповноцінності в нашому житті в зв'язку з воєнними діями. Але незалежно від цих дій, у нас є ціль, як у кожного батька, у кожної матері. Є ціль – це безпека, і вперше це безпека емоційна наших дітей. Тому це прямо пропорційно залежить від нашої, скажімо так, настрою. І оскільки психотерапевт – це є професія, в одному з фільмів, такий фільм є про собаку, «Марлін і я» називається. Одна сім'я зробила такий висновок, коли вона стала перед питанням своїх проблем і викликів в вихованні дітей, що нелегка професія бути батьками. І от таке до вас питання для роздумів. Дійсно, це нелегка професія? Цій професії десь навчаються чи ні? І от в цьому фільмі таку фразу сказали, що ця професія дуже важка і її ніде неможливо навчитися. Але знаєте, якщо подумати, наразі ми навчаємося в інших сім'ях своїх, звідки ми виходимо. Але не завжди все гаразд в наших сім'ях і не завжди ми отримуємо дуже гарне навчання. Але є орієнтири. І як сказано, сьогодні було цитати, вірш чудовий з Священного Письма, де і саме і знаходяться основні орієнтири, як і куди нам прямувати, як будувати ці відносини, і важливо нам звертатися. Бо це єдина непохитна правда і істина, яка дає нам ціль вибудовувати свої відносини. Тому що гарні відносини – це не просто гарне самопочуття, і все добре, ми не сваримось, і ми поважаємо, кажемо один одному гарні слова і тому подібні речі. І не завжди так буває. Буває по-різному. Всяке буває. Кому щось подобається, кому щось не подобається. Бувають якісь різні думки, різні погляди, іноді ми за це переживаємо і тому подібне. Тобто ми знаходимося в різних станах. І нормально це нормально. Питання в тому, наскільки ми дійсно прямуємо до тієї мети. Тому я завжди пропоную батькам мріяти. Мріяти і планувати, щоб і як би вони хотіли, щоб їх діти виростали і в кого перетворювалися. Є деякі батьки, які так роблять, вони навіть планують професію дитини. І вони
допомагають дитині навчатися, щоб отримати цю професію і тому подібне. Але це трішки не про це. Тут я пропоную саме якості людські, тому що це саме головні принципи, які людині можуть допомагати в повсякденності. І де цього не навчаться діти, як тільки в сім'ї. Бо сімейна школа, вона дає такі знання, які не дадуть не в школі, не в навчальному якомусь іншому закладі. Тому це мета повинна бути нас, як батьків. Такі якості, які допоможуть в будь-яких станах, в будь-яких місцях, в будь-яких професіях. Наприклад, бути привітним, або, наприклад, бути люб'язним. Да, можливо, в школі, звісно, про це говорять, але практика показує, що не завжди так відбувається. А де ж дитина цьому навчиться? Вона може навчитися тільки на прикладі своїх батьків. Якщо батьки говорять або не роблять, то, звісно, нічого не виходить так, як хотілося б. Тому я знов повертаюся до того моменту, що дуже важливо в вихованні дитини звернути увагу на свій стан і максимально допомогти собі бути в такому стані, коли ми можемо впливати і вести, і створювати середу, коли дитина може доросліти і розвиватися. І це, звісно, для нас і можливо, і дано, тому що саме головне в цьому – це любов. Звісно, ми любимо своїх дітей. І, звісно, любов проявляється якимось чином. І у кожному вона, звісно, проявляється в міру своїх принципів, але все ж таки. І ці речі, і любити також ми навчаємося в сім'ї. І тому, знаєте, як і у психотерапевтів є кодекс, як працювати з людиною, у батьків є свої правила, як будувати відносини з дитиною. І перше головне правило – це бути уважним, бути емпатійним, бути чути, відчувати. Це вже дано нам, і нам треба це розвивати. Не тільки тоді, коли дитинка зовсім мала і не може пояснити, що вона відчуває, що вона хоче. І ми вирішуємо то по його стану, по її стану і шукаємо ці елементи можливості. Але і коли дитина вже доросла. Наприклад, я скажу так, що в мене 2 доньки, доросла донька 20 років, і я кажу, що я вчуся бути матір'ю дорослої дитини, тому що це зовсім інша дитина, ніж коли ця дитинка була 5 років, 7 років. І ми, як батьки, постійно навчаємося. Коли мені кажуть, приходять, от дитинка зараз підліток, в неї перехідний етап, зрозуміло, що вона так себе поводиться, і так і не слухається, і тому подібне. Я хочу сказати, що у батьків теж є перехідні етапи. І саме разом з дитиною. Тому що коли дитина дорослішає, нам, батькам, теж треба трансформуватися, бо знаходити нові елементи, можливості, інструменти спілкування, як донести інформацію, як почути, як навчити, як давати рекомендації, не давати рекомендації і тому подібне. Тому перше правило, про яке я кажу, чути, відчувати дитину – це дуже важлива річ. А коли ми дуже втомлені, коли ми знаходимося в стресі, коли ми постійно роздратовані, до нас щось не виходить, або в відносинах між чоловіком і жінкою щось відбувається, звісно, ми можемо не чути свою дитину. Тому дуже важливо розмежовувати ці речі, коли в нас є якісь проблеми, а вони в нас постійно будуть. Не буває такого стану, бо може хтось подумає, скаже, ну добре, це мені треба що якось придумати, дійти до такого стану, щоб все було добре. І тоді я зможу нормально будувати свої відносини з дитиною. Я хочу вам сказати, що не буває такого, щоб не було проблем. Проблеми вони будуть постійно. Інше питання, як ми на це реагуємо. І якщо ми для себе приймаємо рішення, що незалежно від ніяких проблем, яких ситуацій, я буду отак і так вести і будувати свої відносини, ми це зможемо зробити. Бо це сила волі, це принципи, це рішення,
на яке, в принципі, це наш вибір, можуть впливати, але ми можемо для себе і вирішити, що ми так робимо, незалежно ні від чого. І шукаємо можливості, як себе підтримати, як привести себе до якогось стану, коли ми можемо щось віддавати дитині і тому подібне. Тобто, звісно, коли ми сфокусовані на своєму стані, хворіємо або щось з нами відбувається негарне, то в такому стані ми будемо вести себе не зовсім адекватно. І це треба розуміти. Бо іноді батьки себе позиціонують таким чином, що вони праві незалежно ні від якого свого стану, і дитина повинна робити хворі рішення батьків. Тому адекватне розуміння, де я, що зі мною відбувається, що я зараз відчуваю, дуже важливо. І не треба приховувати це повністю від дитини. Треба доносити і розмовляти з дитиною про те, що зараз зі мною не все добре. Я зараз погано себе почуваю, але я дуже тебе люблю, і я хочу, щоб у нас все вийшло. Але мені треба зараз час зрозуміти, чому я так себе поводив. Або я вибачусь, або я скажу про свої слабкі сторони і тому подібне. Я вам скажу, що коли ми говоримо про свої слабкі сторони з дітьми, це нас зближує. Бо іноді у дітей сформується таке враження, що батьки – це супермени, супержінки, у яких немає ніяких проблем, вони на всі питання знають відповіді. І ми так добре в цьому маскируємося, і потім, коли вони доходять до якогось дорослого стану, і в них щось не виходить, вони думають, як? Я ніколи не можу досягнути того, що досяг мої батьки. Але це помилка. І ми повинні бути відкритими своїми дітьми і розмовляти про свої стани. Це нормально. Абсолютно. Не треба переживати, що дитина, якщо у вас негарні стосунки, використає потім буде якось це використовувати в якихось діалогах і тому подібне. Я хочу сказати, що незалежно від того, як в нас зараз і які у вас стосунки зараз з дітьми, якого вони віку і як ви будували це, я вважаю, що є якийсь період в житті, який ми робимо щось, може бути не так, може бути так, але ми приходимо до розуміння на якомусь життєвому етапі. І коли ми до цього розуміння прийшли, тут варто розуміти, що я прямо зараз можу зробити по-іншому, якщо мені не подобалося, що я робив раніше. І не жити в тому стані, що я постійно горюю про те, що раніше, і 20 років тому, я щось постійно неправильно робила. І зараз я отримую наслідок таке там якесь поведінку, яка мене не влаштовує. Не перебувати в цьому постійно стані, а дозволити себе зрозуміти. Добре, тоді щось було не так, і були, можливо, якісь причини. Можна в цьому потрібно розкаятись, може навіть попросити пробачення у дитини. Але з сьогоднішнього дня, якщо в мене є розуміння, що Бог мені відкрив, якщо Бог дав мені мудрості, я прошу про цю мудрість, що сьогодні я повинен робити такі речі, от сьогодні я починаю робити ці речі, які мені відкриває Бог. А для того, щоб це почути, що Бог хоче сказати, як це робити, треба звільнитися від тих негативних думок і тих переживань, які, може бути, з вами ще йдуть. Тому що з призму цих переживань ви впливаєте і продовжуєте будувати з дитиною відносини, і вони можуть не складатися. Тому, знаєте, це як спеціаліст-психотерапевт. Якщо він не в стані працювати, він може травмувати людину. Але тут легше в тому плані, що якщо людина розуміє, що вона не в стані або захворіла, вона не може зараз працювати, вона просто не працює, не спілкується і не надає послуг. Але батьки не можуть таке зробити. Вони повинні все одно в такому стані продовжувати якось спілкуватися і будувати відносини. І це дуже важко. Це дуже важко, але це можливо. І можливо від того, щоб роздумувати і подумати, як до якої цілі я йду, як же на самому ділі я хочу мати які відносини. Я стикаюся часто, що жінки дуже себе так корять за те, що вони щось не так роблять. І батьки в цілому, більше, звісно, звертаються жінки, тому я можу сказати, що вони так роблять. І дуже говорять про те, що
жалкують про якісь речі і тому подібне. І це впливає на їх відносини, на їх стан і тому подібне. Я хочу сказати, що розуміти, проаналізувати, проговорити з собою і навіть з кимось це можливо чи чудово, і зрозуміти далі, що якщо я хочу бути найкращою матір'ю для своїх дітей, або я хочу бути найкращим батьком для своїх дітей, я повинен себе таким уявити. Тобто, який це образ в моєму розумінні бути найкращою матір'ю, найкращим батьком. І робити все тактично, стратегічно, щоб виконувати в рамках свого розуміння, як то бути таким для своїх дітей. І це дуже важливо, і багато батьків взагалі навіть про це не думають. А це дуже важливе питання. Ще чому я саме хотіла звернути увагу, що батьки можуть бути психотерапевтами без досвіду, без професії для своїх дітей, тому що є такі розуміння, є такі поняття, як лікуватися об людину. Я не знаю, чули ви таке чи не чули. Деякі люди кажуть, час лікує. Знаєте, час не лікує, лікують люди. Не тільки фахівці, не тільки лікарі, лікують добрі люди, лікують добрі посвячені християни, які спрямовують своє життя на створення добра, добрих справ, лагідного відношення, прояву любові і тому подібного. І батьки своїм відношенням вони лікують. Деякі люди, які виросли сиротами, але на їх шляху зустрічалися інші люди, які, скажімо так, можуть, звісно, травмувати, а є, які і проявляли любов, турботу і добрі якості, вони допомагали цим людям відновлюватися і ставати повноцінними. Тому що я хочу сказати так, що кожен з нас в якоїсь мірі інвалід. Ми всі травмовані. Травмовані до війни, ще травмовані під час війни, ще будемо травмовані після війни. І травма – це постійне те, що нас супроводжує. Хтось нас травмує, щось нас травмує і тому подібне. Але ми відновлюємося. Це, як знаєте, стійкість – це така річ, якщо ви візьмете пластиковий стаканчик, його стиснете і потім відпустите, він стає на своє місце, якби приймає знов свою форму. Це і є стійкість. Тобто якісь обставини нас стискають, і коли вони відпускають, ми відновлюємося, знов стаємо такими ж. І оце суть відновлення, повертатися в нормальний стан, психічний стан, або навіть в кращий стан, вирівнюватися – це і є стійкість. Стійкість – це не значить, що вас ніхто не травмував і нічого з вами не відбувалося, і ви постійно в позитиві. Ні, ми не повинні бути в постійному позитиві. Ми можемо відчувати якісь негативні речі, негативні відчуття і тому подібне. Але ми можемо відновлюватися. І батьки саме ті люди, які можуть допомагати дитині відновитися. Наприклад, дитину в школі проявляє до неї булінг. Дитина приходить додому, що вона вдома відновлюється. Батьки або надають їй сили і віри в себе, або в негативному сенсі, якщо батьки інші по-іншому роблять, вони можуть ще більше понизити самооцінку дитини і пригнобити її. І знаєте, незалежно від того, є багато прикладів, коли саме батьки допомагали дитині повірити в свої сили і можливості робити щось найкраще. І це також одна із головних завдань батьків – це незалежно від талантів дитини, її можливості і тому подібне, дати дитині віру в те, що вона щось може зробити гарне в цьому світі, повпливати на суспільство найкращим чином, побудувати гарні стосунки і тому подібне. І це важливо. Важливо про це думати, важливо допомагати і собі, і дитині це робити. Тому працюючи в парі з психологом, з психотерапевтом, або не працюючи взагалі з такими фахівцями, якщо ви стикаємося з травмами якимись, ми можемо допомагати
своїм дітям, щоб вони лікувались об нас. А для цього ми повинні саме турбуватися про те, щоб ми відновлювалися. Я думаю, що кожен з вас чув багато раз, що треба робити, щоб відновлюватися. Елементарні хоча б речі, я думаю, зараз кожен з вас скаже. Наприклад, треба спати стільки, скільки необхідно для відновлення організму, да? Треба пити воду, треба бувати на вулиці, треба відпочивати і т.д. і т.п. Тобто такі речі ми знаємо, і це немаловажні речі, але вони дуже важливі, які саме ми не зважаємо. Перепрацьовуємо, переживаємо, боїмося, зараз ми знаходимося в страхі, в тривозі постійно. Дуже багато ми можемо дивитися якихось новин, ще якихось речей, і, звісно, все в нас іде якимось своїм чином. І потім ми маємо якийсь стан емоційний, і ми це проявляємо в своїй сім'ї. І тому зараз, дуже зараз, ми знаходимося в такому етапі війни, зараз вже 6 місяців пройшло. І коли ми вже навіть деяким речам адаптувалися, к сиренам адаптувалися, і ми вже починаємо якось тут прийшли до тями з відносинами розбиратися. І зараз, як в період ковіду, дуже багато ситуацій, коли відбувається непорозуміння в сім'ях, непорозуміння між чоловіком і жінкою, непорозуміння з дітьми. Тому що ми з тим станом, який є, починаємо бачити своїх рідних як те, що треба з чимось боротися. Коли ми не можемо боротися глобально з ворогом, наприклад, ми починаємо входити в такий стан якихось суперечок. І це треба звернути на це увагу. Якщо у вас вже таке відбувається, треба зупинитися. Треба просити мудрості Божої. Треба нагадати собі, що для мене є сім'я, що для мене є діти, що для мене є чоловік. Деякі люди скажуть, я їх дуже люблю, це для мене все. Це все, весь сенс мого життя. І при цьому ми можемо йти і кричати зараз на свого чоловіка, на свою жінку, на своїх дітей. Розумієте? Тобто в нас може відбуватися дисонанс того, що ми дійсно думаємо і дійсно робимо. Тому треба іноді себе аналізувати для того, щоб розуміти, а правильно я дію згідно своїх цілей, які в мене є. Можливо, мені щось треба змінити, і, можливо, мені признати самому собі треба, що мені треба змінити свою поведінку, працювати з собою і бути психотерапевтом для своєї дитини. Я не пам'ятаю, як називається фільм, можливо, хтось з вас дивився, це було в період Другої світової війни, італійський фільм про те, як тато з сином потрапив у концлагер. І весь сюжет був побудований на тому, що дитина була маленька, і тато, щоб дитина не переживала емоційно, що відбувається, вирішив допомогти їй скрасити ситуацію. Він вигадав таку історію, що це гра. І коли навіть в концлагер заходили жінки, які щось на німецькій мові говорили, і дуже суворо, дитина ніби лякалася, але тато визивався перекладачом і продовжував ту ситуацію з грою, і підтримав дитину. Тато знаходився в той момент в самих сурових і тяжких обставинах. Але для нього настільки був важливий емоційний стан дитини, що він все побудував таким чином, щоб захистити, сконцентрувати свої сили і емоції на те, щоб побудувати атмосферу дитині, щоб вона могла вижити в цих умовах. Причому дитина бачила, що не все гаразд відбувається. За рахунок чого він це зробив? За рахунок свого емоційного настрою. В нього в той момент не було зовсім ніяких ресурсів, тому що він знаходився теж лише в відсутності всього. Тобто це його рішення було, і це його мета була, і він сконцентрувався на цьому. І він таким чином виступив для своєї дитини з терапевтом, який допоміг пройти цей шлях, самий тяжкий шлях, і скрасити ці сурові, печальні ситуації, які стикнулася дитина. І так, батьки можуть надихати, чи батьки можуть травмувати свою дитину. І це дуже практично на сьогодні. Тому що іноді батьки не помічають,
що вони вибирають лінію таку, яка доводить дітей до якихось станів, будучи здоровими фізично, емоційно, вони стають інвалідами. Це факт, з яким ми постійно стикаємося. Тому дуже важливо, чому так відбувається? Тому що сама доросла людина настільки травмована, що вона продовжує травмувати і бути впевненою, що вона вірно робить, і продовжує травмувати дитину. Тому дуже важливо аналізувати себе, не копати, закопувати, а аналізувати і дивитися, як ми це можемо бути. Ми дивимося, як в дзеркало, в Святе Письмо, і бачимо себе, які ми. І працюємо з собою. І цьому потрібно приділяти увагу. Приділяти, ось в цьому і є любов до себе. Приділяти увагу собі, щоб працювати з собою, щоб надихати і стачати щось приємне, щось краще. І передавати це натхнення своїм дітям. Буде важко, але з Божою допомогою це можливо, тому що ми хочемо. Якщо так сказати, якщо людина хоче, вона завжди досягає своєї мети. Навіть сама невпевнена людина, якщо вона щось хоче, вона цього досягне. Тому давайте бажати найкращого, давайте працювати над собою, зі своїми станами і мріяти, як ми хочемо, щоб в якому стані була наша дитина. І якщо ми дійшли до такого стану, що вже багато років пройшла, дитина наша доросла, вона зовсім має іншу поведінку, і вона нас дуже розчаровує, то це значить, що нам потрібно ще більше молитися і розуміти, що прямо зараз я можу зробити, щоб якось покращити ситуацію, хоча б трішки. Звісно, що наслідки – це постійно те, що буде нам в нашому житті. І ми повинні навіть наслідки приймати і з ними жити. Ми не можемо повністю на них закрити глаза. Це частина нашого життя. Тож давайте мати силу сприймати ті наслідки, які вже ми зробили, але намагатися в цих умовах покращувати скільки можливо те, що ми маємо. І якщо ми зробимо все, що в наших силах з Божою допомогою, то звісно, що Бог це оцінить найкраще, тому що коли Він нам відкриває і ми робимо, це прекрасно. Коли Він нам відкриває і ми не робимо, оце дуже погано. Тож, виховуючи людину, ми не боремося з нею. Розумієте різницю? Тому що тоді ми починаємо надавати дуже багато уваги боротьбі. А боротьба – це якби негатив. Ми виховуємо дітей, ми надихаємо дітей. Ми створюємо умови, щоб вони могли розвиватися. А це не боротьба. Це праця. Праця над собою, праця разом з дитиною. Тому як тільки ми розуміємо, що ми зараз боремося з негативною поведінкою своєї дитини, треба міняти. Треба міняти цей настрій, бо боротьба завжди це виснаження, завжди це погане відчуття і тому подібне. Я скажу так, що навіть в своєму прикладі, якщо бачу, що я в щось упираюся, і я не можу щось, наприклад, донести своїй дитині, тому що у мене є якийсь досвід, в неї починається якийсь досвід, то я просто молюсь перед тим, як навіть починати розмовляти зі своєю дитиною. Для того, щоб Бог дав мені мудрості, як донести інформацію їй найкраще. Бо Бог знає, як вона краще почує, ніж так, як я собі думаю, я би почула. Тому що те, що працює для мене, не завжди буде працювати для моєї дитини. І це відчуття слухати, настроїтися емоційно, відчувати свою дитину і будувати з нею стосунки – це дуже-дуже важлива річ. І другий момент, який дуже хотілося б звернути увагу, це незалежно від того, що відбувається, мати час бути з дитиною, якісно бути з дитиною. Не тілом, а якісно бути з дитиною. Якщо в більшості нема такої можливості, то є завжди можливість, наприклад, мати вечерю, або обід, або сніданок з дитиною. І це теж елемент спілкування, навіть якщо повністю зайняті.
Тому майте хоча б один прийом їжі з дитиною, майте можливість хоча б іноді приділяти якусь кількість часу, коли ви на рівні з дитиною, незалежно скільки їй років, дивитесь очі в очі, і вона розуміє, що вона вас чує. Що ви розумієте, що ви її чуєте. Вона розуміє, що ви чуєте її відчуття, її душу, її боль, її радість. Будьте уважним слухателем, тому що головний інструмент у психотерапевта – це бути уважним слухателем для того, щоб допомогти людині вийти із стану, коли вона заблукала і не може з нього вийти. І це Бог вже дав нам, батькам. Це треба просто виявити в собі, розвивати, і Бог ще більше нас благословить, щоб ми це робили найкращим чином. Ось такі рекомендації я хотіла сьогодні вам розповісти із особистого досвіду практики роботи в клініці, в якій ми маємо підхід такий людинно-орієнтовний. Ми не тільки лікуємо хворобу, а лікуємо людину. І це дуже важлива річ. І сьогодні навіть в мене було спілкування з батьком одної дівчини, яка в нас лікувалася, яка поступила до нас в дуже тяжкому стані. Дуже тяжкому стані. Пройшло вже 2 роки. Ми підтримуємо зв'язок, ми бачимо, як дитина розвивається, і наскільки батько вдячний саме за людинно-орієнтовний підхід. І кожен батько, кожна мати, вона може мати людинно-орієнтовний підхід саме до своєї дитини. І це дуже важливо. І коли це разом з батьками, це завжди успіх. Завжди це вилікувана дитина, коли це командна робота. Тому я бажаю вам сформувати свою гарну команду. Я бажаю вам бути дуже уважними слухателями, дуже не просто емоційними, а чуттєвими до своїх коханих, любимих людей і лагідно і турботливо їх направляти саме до головної цілі, до головної мети і допомагати їм бути тими світлячками, тими добрими людьми, які додають в цьому світі якості, приємності і теплоти. Отак. Так, хотілося б з вами сьогодні цим саме поділитися. Щиро дякую, Олена Михайлівна, за ваші роздуми, за ваші поради. Водночас у мене народилися деякі питання. Під час того, як я слухав вас, ви говорили про те, щоб якимось чином сьогодні, коли і так вистачає цієї напруги, батьки були тими, хто, ви навіть приклад приводили з фільму, пам'ятаю теж, колись його я переглядав. І сьогодні дорослі дуже часто прагнуть перемикати увагу дітей з якихось неприємних тем. Навіть деякі батьки намагаються уникати будь-яких конфліктів з дітьми, щоб не було конфронтації. Навіть маніпулюють деколи дітьми, відволікають увагу, пропонують вибір без вибору і так далі. Да? З одного боку, це дуже гарна стратегія такої мінімізації напруги. З іншого, деякі кажуть, теж ваші колеги, що це недобра така традиція, тому що взагалі діти не вчаться якось протистояти, немає навички опору, а в сім'ї вона повинна народжуватися. Сьогодні, коли такий час конфлікту непростого, сім'ї, батьки, точніше, в сім'ї повинні будь-якою ціною не допустити конфлікту і навіть дозволяти більше, чим потрібно. Чи все ж таки вони повинні стояти на якихось принципах? Ваша точка зору? Я вважаю, що ми повинні мати принципи, мати цінності, стояти на них і допомагати сформувати ці принципи і цінності дитини. Конфлікти завжди є. Є конструктивні конфлікти, є неконструктивні конфлікти. Конструктивний конфлікт, він завжди приходить до результату розуміння і якихось дій сумісних і загальних. І вихід в конфлікті і рішення в конфлікті – це саме також дитина навчається в сім'ї.
Тому обійти все ми не можемо. Я також з вами згодна з тим, що дуже багато батьків дуже розстроюються про те, що взагалі є якісь конфлікти. Це значить щось ненормальне. Ні, це абсолютно нормально мати конфлікт, тому що конфлікт – це різні думки. І навіть у дитини є вже думка. Але дитина вчиться її проявляти, дитина вчиться досягати чогось, вона пробує це робити і тому подібне. Це нормальні процеси. Тому не варто розстроїтися про це, варто розуміти, що доросла людина – це провідник, і він веде, і повинен довести в необхідне місце для тої ж дитини. Тому, по-перше, не варто розстраюватися. По-друге, якщо вже виник якийсь конфлікт, в нас є орієнтири, як його вирішувати. Це завжди можна розмовляти, аргументувати, навчити дитину думати і надати свої аргументи. І якраз це дуже прекрасна можливість, щоб дитина включала мозок і давала пояснення, чому саме вона так думає, чому так відбувається. І в процесі розмови ми можемо прийти до якогось рішення. І навіть так, звісно, батьки можуть довести до рішення свого, але це може відбутися тому, що, наприклад, більш раціональне обґрунтовання у батьків. І дитина з цим погоджується. Але вона до цього підходить, виходить. І це відбувається тоді, коли це батьки розуміють, що на це треба час. От якщо батьки думають, що в мене нема часу, конфлікт не вирішується, або там потім поговоримо, або присікається якимись негативними словами, або образами і тому подібне, то воно так переростає якимось комом, і потім нема порозуміння, нема контакту, емоційного контакту з батьками. Тому завжди треба розуміти, на дитину треба час. Це нормально, і це треба приділяти цьому, і це треба взяти за рішення, що я хочу розібратися. І тоді будь-який конфлікт, він вийде правильний, тобто конструктивний, і дитина також буде розуміти, що це модель вирішення конфлікту. А якщо ми з кулаками або з чимось там вирішуємо маніпуляціями, дитина починає точно так же рішати ці конфлікти. Бо де вона це побачила? Вона побачила це безпосередньо у авторитетної людини. Батьки – це великий авторитет для своєї дитини. Олена Михайлівна, ну я уточню, можливо, ще одну деталь, яку я хотів би зачепити сьогодні. Це саме деталь. Батьки кажуть, і так достатньо стресів для дитини. Дитина хоче щось, будь ласка. Дитина вимагає чогось, будь ласка, щоб тільки не було стресу, щоб тільки не було конфлікту, щоб тільки не створювати напруги, бо дитина і так пережила сьогодні такі непрості часи. Ми можемо оберігати дитину, звісно, від якихось речей, але деякі речі треба дитині пояснити, щоб вона сприйняла це не травмуючи. Бо просто її, скажімо, відволікти від цього – це теж не дуже гарний метод. Але дати їй метод сприйняття – це найкращий спосіб. Давати все, тому що зараз у дитини травма і все необхідне, тут треба все робити якось з умом, бо все доведено вже всіляко, що якщо давати все дитині, то це ніколи не приводить її до гарного чогось. Тобто, чому я казала, що треба мріяти? Якщо у нас є ціль, щоб бути найкращими там батьками або виховати найкращу дитину, найкраще, да, ми найкраще, всі діти прекрасні, то значить ми розуміємо, що тут повинні бути якісь якості. І навіть незалежно від того, що зараз війна, чи якось стрес і тому подібне, ми працюємо над цими якостями і в повсякденному. Тому якщо зараз багато стресів, це значить, що ми, як батьки-психотерапевти, не просто повинні давати щось дитині, ми повинні дати себе зараз дитині. Це перше, що ми повинні дати. Не ігри, скільки можна, хоче телевізор, там, або якісь речі, або там ще щось, там, найкращий телефон, там, або що ми можемо взагалі зараз в цих умовах дати. А дати себе, свій урівноважений характер, свій спокій, на що я покладаюся, разом розмовляти, разом обніматися, разом робити вечері, обіди, давати себе. Ось це дасть набагатшої дитині спокою і
поліпшить її стан від цього стресу. Бо як вже приклад був з цим батьком, да, він дав себе повністю дитині. І дитина змогла пережити цей стрес. Розумієте? Тому діти, вони зразу дивляться на батьків. От дивіться, коли вони десь в якомусь суспільстві, їх ж просять щось, а розкажи те-те-те. Що дитина робить? Раз на батька, на мати, на контакт. Як він оцінює, як він там це. Коли він виступає, дитинка на сцені, на кого він дивиться? На батька, на матір. Да? Що і підтримують, не підтримують. Тобто цей постійний емоційний зв'язок, що батьки – це основа якби у дитини в житті. І якщо ця основа шатається, сама в стресі, в істериці, і дає просто дитині сидіти в телефоні, скільки влізе, тільки мене зараз не трогай, дитина, скільки вона б там не сиділа, не дивилася, вона така теж буде, бо її мама така зараз. Тому дуже важливо не якимись речами боротися зі стресом дитини, а своїм спілкуванням, роздумом, можливо, щоб дитина проговорювала, можливо, щоб дорослий казав, а давай з цього боку подивимося, або а давай з цього боку, а давай просто разом почитаємо, а давай разом поспіваємо, а давай разом прогуляємося. Ось такими от речами ми вилікуємо, об людину ми лікуємо дитину від стресу, а не речами, які ми підкидуємо дітям. Добре, дякую, Олена Михайлівна. Ще одне таке питання. Ви говорили про стійкість, так? Що це здатність навіть, можливо, змінюватися, а потім відновлюватися до початкового стану. Яким чином, сьогодні батько, мама, тато, мама, вони дивляться на свою дитину і бачать, що діти не відновлюються. Які ознаки є того, що треба десь дуже бути уважними, бити на сполох? Це люба деструктивна поведінка дитини або дорослого. Це порушення в сну, це якась дратівливість, це страхи, проговорювання цих страхів, це неможливість цього якби в цих питаннях якось себе контролювати, це любі фізичні прояви, навіть захворювання якісь. Це такі маячки, що треба звернути увагу і звернутися до фахівців. І тут вже треба звернутися до фахівців. Зараз дуже багато працюють різних проєктів, різних організацій, які надають психологічну допомогу. І я звертаю увагу, будь ласка, користуйтеся цим, підбирайте для себе особисто, якщо дорослі зараз відчувають, що вони не в стані і не можуть навіть своїй дитині допомогти, я вас просто призиваю до цього, бо зараз є фахівці, зараз багато організацій надають психологічну професійну допомогу і працюють з дітками. Тож знайдіть те, що вам підходить. Обирайте, шукайте, і хай фахівці зараз допоможуть вам трішки вирівнятися, вийти в стан, де ви далі зможете піти самі. Бо зараз є багато різних таких методів, вони прості, побудовані на біологічній основі, як вийти із цього стану, коли ми уходимо або в депресію, або в істерію, і повернутися в нормальний стан мислення і відчуття і тому подібне. І це, якщо із оточення вам ніхто не може допомогти, ви відчуваєте, що не до кого не можливо звертатися, треба шукати фахівця. Зараз безкоштовно працюють люди, які надають цю допомогу. Тож я пропоную звернутися до фахівця, який допоможе вийти, підібрати інструменти ваші особисті, і далі ви вже самостійно зможете себе підтримувати і, звісно, свою дитину. Дякую. Ви знаєте, я чув таку думку про те, що такі обставини, в яких сьогодні опинилися люди, які потерпають від війни в Україні, вони загострюють те, що дрімало. Мається на увазі у взаємовідносинах між батьками і дітьми. Тобто, якщо тут взаємовідносини були складноваті, то вони зараз стали більш складними. Якщо вони були добрими, то вони навпаки стають кращими якісно, ці взаємозв'язки між батьками і дітьми. Так само в подружжі. Те саме, і я чув, що впливає і на самооцінку людей і так далі, і так далі. Тобто степінь того, що було, вона стає якби в квадраті, якщо можна це так порівняти математичною мовою. Ось яким чином, ваша порада, можна би було степінь понизити негативних проявів? Якісь є рекомендації, як зменшити негативність того, що було і так не дуже в порядку, щоб не дати можливості роздавити сім'ю, взаємовідносини цим обставинам, в яких ми
сьогодні опинилися? Саме простий спосіб – це зупинитися. Зупинитися, зрозуміти, де я, що зі мною відбувається, що за прояви, подобається мені чи не подобається. Тобто не шукати в комусь там, в чоловікові, в дитині, в собі, почати з себе. Зрозуміти, що зі мною взагалі. Бо ми починаємо щось вирішувати, просто не звертаючи увагу на себе. Взагалі нам дуже властиво і нашому регіону не звертати увагу на себе. Ми тільки звертаємо увагу, коли нам боляче, коли хтось нам зробив боляче. А є ще такий елемент – зрозуміти, що зі мною відбувається, спробувати, що я відчуваю, які зараз почуття, який зараз стан в мене, щоб зрозуміти, що мені потрібно. Можливо, я зрозумію, коли я дам оцінку своєму стану, що мені потрібен фахівець, або мені потрібно зараз просто приємне слово, і я знаю людину, до якої зараз зателефоную, вона мені скаже це приємне слово, і я отримую те, що мені необхідно. Або я розумію, що мені просто потрібно підійти, обняти свою дитину, мені зараз просто це потрібно. Тобто, коли ми розуміємо, в якому ми стані, ми розуміємо, що нам потрібно. Якщо ми на себе не звертаємо увагу, ми йдемо махати шашкою, а потім ми, помахавши, розуміємо, що відбулося, а потім гордість почуває спрацювати, ага, і так зі мною повелися, тепер я ще там, і ми входимо в такий от стан. Я скажу так, у мене у старшої дитини іноді були такі прояви, що вона, коли їй потрібно було, щоб її підійшли, обняли, просто пожаліли, вона починала не вирадувати, а проявляти якісь возмущення. Да? І я вже знала, що через деякі... Ми говорили, вона не починала говорити, а почала таку поведінку робити. І я вже знаю, що їй треба підійти, обняти і просто з нею поговорити. І як я її вчила, Настя, давай, якщо тобі потрібно, просто скажи, бо я надію, ти ж не додумаєшся сходу. Просто проговори, і я буду розуміти. І Олена треба... Михайлівна, ну дуже добра порада, але якщо на відстані батьки і діти? На відстані, звісно, все по-іншому. І тут ми, якщо переходимо в статус тільки навчання на відстані, то, звісно, у нас будуть якісь зв'язі. Треба розуміти, скільки в мене є часу на спілкування на відстані. І що в цей час я хочу вкласти. Я не можу в короткий час зробити неосяжне. Тому я повинен розуміти, яка моя мета, коли в мене нема часу. Наприклад, у мене ситуація така, що зараз у мене 2 доньки на відстані повністю. Це цей місяць, тільки за 6 місяців я змогла побути зі своїми доньками по черзі, бо одна знаходиться в одній країні, друга знаходиться в іншій країні. З першою дитиною я розумію, у мене небагато часу. Це абсолютно самостійна доросла дитина. Зараз я можу з нею будувати стосунки тільки дружні. Щоб, якщо їй я потрібна, я завжди тут. Я завжди поруч, і я можу дати якийсь совет, якусь пораду, пожаліти. Їй від мене потрібно тільки, щоб я її слухала. І ми будуємо такі відносини, щоб я вчуся її тільки слухати. Якщо я розумію, що я хочу щось донести, і зараз мене почують, я вже казала, я про це молюся, і абсолютно завжди, це мій особистий досвід. Дитина телефонує і каже, я зрозуміла те-то, те-то. Я кажу, слава Богу, Бог дав їй розуміння, бо я вирішила це питання на колінах, а не в боротьбі щось доказати і тому подібне. Але в спілкуванні по телефону я будую дружні відносини. Інша дитина набагато менше по віку, їй потрібні зовсім інші речі. І, звісно, я шукаю, що я можу дати їй зараз в цих обставинах. Наприклад, у нас є елемент спілкування. Вона постійно мені там в Інстаграмі скидає різні котиків, собачок, які їй подобаються. Я шукаю щось подібне, і це наш язик спілкування, і ми обмінюємося. Їй важливо, щоб я відповіла одразу. Якщо ні, вона сприймається як ігнорування. І я вже це розумію, і на рівні такого спілкування я розумію, я повинна їй показати, що я не ігнорую. Я тут, я поруч, але я на дистанції. Розумієте? Тобто тут всі універсальні, не універсальні, а індивідуальні моменти, у кожного різні. У мене такий стан, бо ми з чоловіком вирішили, що незалежно ні від чого, ми будемо в Україні,
і будемо робити все, що ми можемо робити в тих умовах, де ми знаходимося. Але наші діти знаходяться за кордоном, і ми будуємо такі відносини. Батько будує по-своєму, я будую таким чином. Тому у кожного ситуація індивідуальна. Хтось разом, хтось на дистанції, у когось одного віку, у когось іншого віку діти. І треба прочитати, що потрібно, щоб спілкуватися в межах того часу, який в нас є. А якщо ми починаємо так, треба навчити дитину життя, і у мене є там 20 хвилин, і я буду ці 20 хвилин його вчити життя, при тому, що я не буду тут разом, і я не дам емоційного, приємного контакту, то дитина просто буде ігнорувати навіть ці дзвінки, бо їй просто це навчання, трішки не те, що їй потрібно. От тому навчання, воно повинно бути обдумане. Я дійсно вам серйозно кажу, що з старшою дочкою, коли навіть я дзвоню, я дуже думаю, що я говорю. Не тому що я дуже поважаю, я дуже хочу, щоб ця розмова пройшла найкраще, щоб ми поклали трубку і було все це добре. І я думаю, що я говорю. Розумієте? І я навчаю. Чим старша дитина, тим більше треба думати. Так. І не тільки дитині треба думати, а і батькам. У батьків більше відповідальність. Я за батьків мав на увазі. У батьків більша відповідальність, тому що діти дивляться. І коли мені дитина сказала, коли ми були разом з нею, мама, ти для мене завжди була приклад, і я хотіла бути як ти, це, не знаю. Розумієте? І є така відповідальність, я буду повинна така, щоб це було вірний приклад, щоб, а не просто там я якась така от прекрасна, і дитина просто хоче бути на мене. Щоб це був гарний приклад доброти, якоїсь людяності і тому подібне. Бо я своїми діями навчаю на відстані вже дитину, розумієте? Тому це десь ось так. Олена Михайлівна, час біжить дуже швидко. Останнє запитання. Якщо би вам дали можливість написати 5 дієслів, які би ви дієслова написали, щоб це було найкращою порадою для батьків, щоб бути добрими лікарями душі людської? Слухати, любити, але не дозволяти все. Любити здоровою любов'ю. Проводити час разом з дитиною в міру можливості. Коли мені кажуть, що часу нема, завжди можна знайти якийсь час. Робити разом щось. І передавати свою віру в Бога дитині, щоб це було приклад для дитини. Добре, щиро дякую вам. Відносин з Богом, бо це саме важливе. Щиро дякую вам. Я би хотів, щоб в завершенні спілкування нашого ваша молитва, вона допомогла і нам, як батькам, переосмислити, і тим, хто буде слухати, бачити також пізніше це спілкування, вона могла б також направити нас, наші погляди до Бога. Тому що дійсно, як ви сказали, віра – це важливий елемент, який веде далі наших дітей, ніж ми можемо їх повести, коли вони в руках Божих. Будь ласка, нехай ваша молитва у нас завершить сьогодні ці гарні роздуми. Дорогий Господь, наш Бог, ми дуже дякуємо Тобі за те, що в нас є сім'ї. Ми дякуємо за те, що в нас є рідні. Ми дякуємо за те, що у нас є дітки. Дякуємо Тобі за ці подарунки. Ми просимо Твоєї небесної мудрості для того, щоб вести їх в цьому світі до Тебе, вірити їх в Твої руки, тому що це саме дорогоцінне для нас. І хто, як не Ти, потурбуєшся про саме дорогоцінне найкращим чином. Ми дякуємо Тобі, що ми шукаємо шляхи і намагаємося зробити найкраще, але ми просто люди і робимо іноді не зовсім добре. Пробач нас, будь ласка, за це і допоможи нам робити найкраще в тих умовах, з тими можливостями, в яких кожен з нас знаходиться. Ми просимо Тебе за нашу країну, просимо, Господи, зупинити
поблагословити наших людей, зупинити це, що відбувається, щоб настав мир, і ми могли будувати свої сім'ї, свої відносини в спокійному, в мирному середовищі. Ми дякуємо тобі за відповіді на наші молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Амінь. Щиро дякую, Олена Михайлівна, вам за ваше слово, за ваші поради, за вашу молитву. І взагалі мені надзвичайно приємно, якби підводячи підсумки тих зустрічей, які ми мали з вашими колегами з клініки Ангелія, сказати, що було надзвичайно цікаво, вельми повчально і практично, тому що ви люди, які кожного дня зустрічаєтесь з бідою людською, допомагаючи їм, служити їм, допомагаючи їм отримати той ресурс щастя, який Бог дарує людям в сім'ї. Тому віримо, що, можливо, ця зустріч не остання сьогодні. Ми не анонсуємо наступну тему, але віримо, що добре продовження спілкування з вашими колегами, з вами, воно можливо і в майбутньому. Нехай добрий Бог благословить і вас, дорогі глядачі, слухачі, хто сьогодні був з нами. Нехай Він подарує щастя, про яке ви мрієте, і яке обов'язково є у Бога. А тим, хто просить, Він завжди дає, відкриває і благословляє. Нехай цей вечір і наступні дні вони пройдуть під спокійним небом. А Бог нехай дасть відповідь на ті молитви, з якими ми звертаємося до Нього. Всього доброго вам, до зустрічі, до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.